Наступна Свинцівська. Осім наступного року мали запрацювати спортивні гуртки для школярів. Майже 300 квадратних метрів міська рада вирішила надати в оренду дитячо-юнацьким клубам. Але вийшовши на робочу зустріч, прийшов мужчина, представився представником власників, хоча якби ніякої довіреності на представництво він не мав. І озвучив, що приміщення належить іншим людям, і в них є якби документи на це приміщення. Тоді в міськраді забили на сполох. Будь-який продаж майна громади мали погодити на сесії. Та такої ухвали ніколи не було. Не знайшлось документів і в управлінні комунального майна. Зараз приміщення опечатане. Судом на нього накладено арешт. Та це був тільки початок. Цю занедбану будівлю на Зеленій хотів викупити орендар. Та в управлінні випадково для себе з'ясували. А продавати вже немає що. Під час того, як управління комунальної власності проводило оцінку цього приміщення для того, щоб воно було продане, ми знали, що власники цих приміщень вже не є територіальна громада міста Львова, що там вже зовсім інші власники. Слід зазначити, що такого договору купівлі-продажу управління комунальної власності не укладало. Перевіряти взялись кожне приміщення, яке належить громаді Львова, і вже нарахували більше 10 об'єктів, які місто дивним чином втратило. Так виглядає, що це діє групка шахраїв, які переоформляють на себе майно територіальної громади. За фактом шахрайства поліція відкрила кримінальне провадження. От деталі розслідування наразі тримає в таємниці. Відомо, що власницями кількох об'єктів, зокрема і на Свинцівського, стали Людмила Малькова та Ірина Сандул. Зв'язатися з ними журналісти намагались через представників, але поки жодної відповіді. Єдине, до того, як вони стали власницями, нерухомість кілька разів перепродували. Нотаріус, яка реєструвала майно, каже, документи були в порядку. Нічого я не відчужувала, бо до мене клієнти прийшли вже з готовими документами, що вже було право власності на них вже зареєстроване приватним нотаріусом. Та ці прізвища відомі міським посадовцям. Зокрема, в управлінні охорони історичного середовища не раз мали з ними справу. На Вірменській, 30, у приміщенні, яке тоді належало Мальковій, без жодних на те дозволів прорубали двері у фасаді пам'ятки архітектури. Незаконними переплануваннями власники із тими ж прізвищами зловживали іще за сімома адресами. Два прізвища фігурують в різній комбінації, часом буває тільки з Малькова, а часом Малькова і Санду. Але в більшості випадків, коли роботи ведуться самовільно, то ми можемо говорити, що це, напевно, ті люди. Наразі у міськраді збирають документи по кожному втраченому об'єкту та передають їх до суду. Ми вже подаємо позови до суду Галицького з клопотаннями про забезпечення про заборону на відчуження, тобто нам управління комунальної власності дає пакети документів по тих чи інших адресах і, відповідно, ми готуємо позови, подаємо. Як саме нерухомість комунальної перетворилась на приватну, наразі з'ясовують. Вікторія Васкевич, Володимир Квятковський, головні новини Львова.